Справа, якою ми займаємося, от бандура взагалі, і зокрема харківська бандура, це дуже важлива річ. Я вважаю, що взагалі чоловік повинен займатися важливою роботою. Щоб то все вирізати, розсверлити, під, наприклад, під вербеля, під кілочки, там всякі. Під дротик пасочок вирізати, в деці вирізати отвір, резонатор, десь порядка 100 різних траєкторій. На боксі ще можна грати, в якусь другу бочку. Якщо знайти однодумців, фахівців, ентузіастів, то можна зробити дуже-дуже багато хороших речей. Жінка каже, бери шапку, тікай к чорту з хати.